Я такий тренер, який люблю обучати. Ну, ви знаєте, я люблю навчати. Я такий тренер, який любить навчати футболістів у тому віці, в якому вони є. Тому що у кожного тренера своя філософія. Та філософія, яку я зрозумів, коли тільки починав свою тренерську кар'єру 10 років тому, спочатку я для себе поставив, що хочу грати в сучасний футбол, вивчаючи сучасні тенденції, які існують. І я люблю атакувати. Чесно, я можу зізнатися, я люблю атакувати. Я люблю грати в комбінаційний футбол, який подобається глядачам. Це не просто слова, тому що, знаєте, є різні тактичні моменти. Хтось обороняється весь час, грає на контратаках. Я люблю, щоб був баланс, тому ми повинні як атакувати, розуміти, як ми атакуємо, так і оборонятися. Той футбол, в який ми будемо грати, це ризик з певної сторони. А ми будемо грати так, щоб цей ризик мінімізувати. Кожен гравець на футбольному полі буде розуміти, як ми будемо оборонятися, якщо ми атакуємо. Це буде баланс, тому що можна оборонятися, але провалитися десь в атаці. Я хочу, щоб був баланс і щоб ми розуміли, як ми атакуємо, розуміли, як ми обороняємось. Я навіть не переймаюся з цього приводу, тому що розумію свою роботу. Я думаю, що з часом вам гра буде подобатись. Найголовніше, я сподіваюся, що потихеньку, поступово вона буде приносити результат і буде радувати вас. Я знаю, як тут люблять футбол. Справді, люблять футбол. Шкода, що просто з цією ситуацією ігри ми будемо починати без власної підтримки, але я думаю, що вона все одно буде поруч. Якщо ми на цей стадіон їздимо, тому ми будемо її відчувати.